Із Греції з медалями. Дніпровські спортсмени стали героями чемпіонату Європи з тхеквондо ІТФ. Додому вони привезли 5 золотих, 4 срібні і 7 бронзових нагород. На турнірі в Іракліоні дніпряни перемогли у командному і особистому спарингах. Із юними вихованцями міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств зустрівся наш В'ячеслав Куліш. Давай! Так вміло володіє технікою удару на даянзі 14-річна Катерина Мироненко. На чемпіонаті Європи з тхеквондо ІТФ дівчину з Дніпра судді визнали найкращою в праві спецтехніка. Спецтехніка – це прыжки в висоту, в длину, на розбивання досок. Бали ставлять за правильний прыжок, за правильний розбіг, за удар, за правильне попадання по доски. В активі Катерини ще дві медалі на цьому турнірі – золото в командному спарингу та бронза в особистому. Це було незабутньо, ділися враженнями новоспечена чемпіонка. Це був совершенно другой комплекс емоцій. Я дуже рада, що попала туди, тому що це нові знайомства, нові можливості, новий рівень взагалі. Ну, о тебе узнається країна. І це реально дуже круто. А так здобуває золото в особистому спарингу найдосвідченіша представниця дніпровської команди Єлизавета Болотенко. У фіналі спортсменка перемогла росіянку, а у фінальному поєдинку здолала суперницю із Греції тільки у додатковому періоді. Звичайно ж у нас йде два раунди спарингу. У нас в двох раундах була нічия і був доповнительний раунд 2 хвилини. І в доповнительному раунді я вже 4-0 виграла. Я розуміла, що я приїхала сюди тільки за першим, і за цього я не здавалась до останнього. Ще одну золоту нагороду у скарбничку нашої команди поклала 17-річна Аліна Поворотня. Їй не було рівних в особистому спарингу у вазі до 40 кілограмів. Це було, звісно, складно, сильно хвилювалась і все таке. Ну, треба зібратися духом, вірити в себе і все вийде. Я їхала на чемпіонат Європи з вірою в себе, то, що я стану першою, тому що я цього дуже сильно хотіла. Серед хлопців срібло в особистому заліку у вазі до 58 кілограмів виборов Олександр Мирошник. До перемоги не вистачило трохи, каже спортсмен. Вважаю, опиту не вистачило. Суперник був опитний з моєї точки зрення, і тому я програв. Треба більше тренуватися, старатися ще викладуватися більше. Більше за учасників хвилювалася тренерка спортсменів Анастасія Кравець. Наставниця каже, немов сама билася на даянзі. Є таке поняття, як зеркальні нейрони, коли тренер проживає ту ж історію, що спортсмен на даянзі. Те же мышцы напрягаются, те же переживания, та же задышка, та же крепатура на следующий день. Мы работали для этого результата на протяжении 6-5 лет. И, наконец-то, мы достигли, доказали всей Европе, что Украина может и должна стоять на пьедестале, на первом месте. Пишаются своими вихованцями и в рідній спортшколе. Наши діти привезли дуже багато медалей різного гатунку. Молодці, дуже вдячна тренерам і дітям, які тренуються, займаються, віддаються спорту. Уже за тиждень команда із Дніпра поїде на Кубок України з тхеквондо ІТФ. Він відбудеться в Івано-Франківську. Победа! В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНюз, телеканал «Відкритий».